Мене Віталій Йонко, I am your host, і сьогодні ми поговоримо про SQL Server 2016, наш шумівший новий продукт, який отримав багато позитивних фідбеків, як то кажуть, в світі SQL Server експертів, SQL Server Community. Дуже інноваційний продукт, має дуже має досить великий скоп нововведень, інхенсментів, різних надбудов, які, на жаль, не вдасться повністю покрити в даній конференції, в даному докладі, але я думаю, що ті речі, які найбільше от в даному випадку зацікавили мене як DB BI девелопера. Більше в даному випадку я займаюся OLTP системами, і відповідно от в такому закресі напевно буде побудований цей доклад. Тобто такі речі, які, на мій погляд, здалися мені найбільш цікавими, які я найбільш хотів попробувати, спробувати пройти, подивитися, як все працює, продіпдайвити, дізнатися якісь інтерналси. Я їх сьогодні вам так степ-бай-степ покажу, продемонструємо, попробуємо, продебажимо і таке інше. Так, я надію, всі бачать зараз десктоп, main десктоп, на ньому відкритий просто, от ви бачите, напевно, Skype for Business, так? Всі бачать десктоп? Так. Так, окей, супер. Нічого нового ми тут не допилювали для письмейкера і для докладу взята стандарта презентація з Microsoft, яку вже активно рев'ювали і навіть, як то кажуть, допилювали люди з київської SQL Server User Group. І як ви бачите, ця конференція, її легко кріпсірчувати на слайд шарі, і вона, ця презентажка має 157 пейджів, тому не було сенсу придумувати щось нове. Вона містить on high level всі основні інноваційні речі, всі плюшки, які були анонсовані SQL Server 2016, і багато з них ще in process of development, деякі речі будуть доступні лише в наступному community preview версії. Ну, почну з предісторії. Дивіться, я є активний мембер Львівської SQL Server User Group. Всі, хто мене чує, може знає, всім привіт. І якщо тут є Сергій Линякін, я буду дуже щасливий зараз деякі речі розшарити, як то кажуть, кікпеєр шерінг. Якщо нема, то дуже шкода, але він мав би мати аксес і обіцяв, що якщо в нього вийде, він доєднається. Сергій Линякін – це є наш львівської SQL Server User Group, основний хостер, User Group Leader, який веде відповідно SQL Server User Page, організовує всі зустрічі львівської SQL Server Group on monthly basis. Наступна буде, ми надіємося, в кінці серпня, початок вересня, дати зараз ще обумовлюється. І дану презентацію якраз отримав від SQL групи, вона була розшарена, ну, все рівно корні ресурси з Microsoft, і ми будемо степ-бай-степ зараз рухатись вперед. От я зараз відкрив таку досить цікаву пейджу Mission Critical Performance. Microsoft поділив Mission Critical Performance Flow на от 4 таких частини. 4 частини, і ці 4 частини фігурують всюди. У всіх презентаціях, всіх демках, відеопорталах. Про них говорять експерти. Їх можна знайти так само по структурі по MSDN. Це є Performance, Security, Availability, Scalability. Performance як основний важливий рушійний фактор, так як ми живемо, як то кажуть,
в еру бікдейта і дані ростуть просто навіть не в геометричній прогресії, а дуже великими непрогнозованими темпами. Хоча прогноз на 2014 рік є, скільки там бетабайтів буде, просто зріст даних worldwide. Ну, але в будь-якому разі SQL Server 2016 має ряд нововведень, які анонсовані Microsoft, які би були здатні покривати ті задачі, які стоять на сьогодні: обробку великих об'ємів даних, поліпшення швидкодії на всіх левелах. Я говорю про Legacy SQL Server 2016, я говорю про Age і всі технологічні плюшки, як то кажуть, in-memory OLTP, column store indexes, і навіть сам процесінг, сам двіжок SQL сервера Core Engine, він так само містить ряд нововведень, задекларований performance increase, дані, точні цифри, наскільки зріст перформанс і обробка деяких програмабіліті об'єктів, введено ряд нових, абсолютно нових функціональностей, які теж мають такий, мусять нести такий mission critical influence на покращення продуктивності всієї екосистеми SQL сервера, такі як Query Store, ми сьогодні її розглянемо, та інші. Дивіться, в даному випадку в нас є BI Big Data Community, але воно виходить так, як в тому анекдоті про блохи. Я є більш OLTP людина, тобто я менш задіяний просто в процентному співвідношенні на BI-проєктах, більше на реляційних базах, а також на дейта верехаусах, речах таких, як там перформанс тюнінг, оптимізації, високонагружувані системи і ряд подібних речей. Тому, напевно, не напевно, очевидно, що так як нам не вдасться розглянути всі речі навіть на on-high левелі, ми пробіжимося по таких речах, які от я поважав є найбільш корисними, на які потрібно звернути зараз увагу, а потім в наступних сесіях ми степ-бай-степ розглянемо інші речі, які related до людей, які fully involved в BI, в Big Data. Я маю на увазі речі, такі, які з'явились в SQL Server 2016, пов'язані з Polybase, з відінхенсенням різних речей на рівні SSIS, аналізи сервіса, Power BI, купа нововведень, які введені в Legacy Application і пов'язані безпосередньо з BI, Power View і такими іншими речами. Просто сьогодні буде трошки інший нахил, і ми починаємо це. Так, перш за все, починаємо конектитись до SQL Server 2016. SQL Server 2016. На жаль, на Working Environment я не маю дистрибутива. У мене стоїть Windows 7 як робочий бекенд, відповідно, due to Project Needs. Розкажу таку цікаву предісторію. Буквально 2 місяці тому з'явився, анонсувався і виложився Microsoft перший ком'юніті Tech Preview SQL Server 2016. Це був вечір, люди активно почали його дискасити і інсталити відразу на онфлаї. І відразу стикнулося з такою дуже цікавою, такий джок річчю. Багато хто має на бекенді Windows 7, а в той момент ще пейджа з інсталінг реквайрментами була не готова, і люди стикнулися з такою проблемою, що під час ну, тобто система відразу
видала ерор, що not compatible with Windows 7. Тобто мінімальний required операційна система це є Windows 8.0, 8.1 і все, що далі йде, всі серверні речі, такі як SQL Server 2012, etc. Всі ці речі ви можете детально побачити на MSDN, на відповідній PG Installation Requirements, а ми рухаємося далі. Запускаємо SQL Server 2012, 2016. Маємо на даний момент свіжу TechPreview 2.2. Хлопці динамічно викладають протягом 2 місяців. Це вже є третє TechPreview в даному випадку 2.2, яке містить навіть купу нововведень, порівнюючи з Point One, яка була актуальна і була викладена Microsoft минулого місяця. В даному випадку в мене є TechPreview версія, хоча коли ви зараз зайдете на сайт Microsoft, він вам дозволить заінсталити вже пробну версію експреса. Тобто під час інсталяції система вам запропонує стандартний Wizard, SQL Server Installation Wizard. Нічого нового ви там не знайдете. UI лишився той самий. Додалось купа нових речей в самій структурі інсталяційного проекта, пов'язаних, наприклад, там з Analysis сервісом, з BI, різними плюшками, такими як Query Store, які можна там відключати при інсталяції, і таке інше. На бекграунді насправді додалось дуже багато речей, які можна конфігурувати також в Wizard, пов'язані там з TemporaryDB. Тепер система автоматично зможе проходити той стандартний алгоритм, тобто чекати кількість процесорів на NGI, на Working Host, і відповідно при інсталі SQL сервера нового інстанса буде автоматично one-to-one відповідно до кількості процесорів відразу дівайтити TempDB на відповідну кількість файлів. Хоча це є by default конфігурація, якої раніше там в принципі не було. Це була стандартна практика, як імпрувати перформанс TempDB, як покращити скалабіліті. Зараз воно і автоматично на бекграунді конфігурується. Це так, я просто згадав таку річ. В даному випадку у мене повністю full package install, вибрані всі опції, галочки, все, що можна було прощупати, повністю full package. Full instance SQL Server 2016. І починаємо рухатись далі. Саме проста річ, просто чекаємо, що в нас під капотом. SQL Server 2016, TechPreview 2.2. От я буквально його поставив зараз собі на ноут для того, щоб показати цю демо. Зараз ми просто через TeamViewer коннектимося до ноутбука, можливо, там якісь є затримки з перформансу за того. І відповідно в мене навішана, тут просто код є Windows 8.1. Мінімально доступна якраз версія для того, щоб її заінсталити. І починаємо рухатись відповідно до якісь степ-бай-степ речей, ревювати нові плюшки, як то кажуть.